Мої вітання всім. Шостий день грудня на календарі. Якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтеся сьогодні протягом головного інформаційного підсумку доби. Тож, далі про таке. Пам'ятник захисникам. День Збройних сил України. Житло родинам загиблих в зоні АТО. Рішення сесії. Омріяна оселя. Квартири військовим. Система ProZorro. Публічні закупівлі. Засніжений автошлях. Хто і коли має очищати дороги. Боротьба із корупцією на кордонах. Інформаційна акція. З'їзд аграрної партії. Оновлена команда. Без фінансування. Оптимізація Червоного Хреста. День Миколая. Святкові урочистості. Одна із вимог Євросоюзу для надання чергового траншу макрофінансової допомоги для України у розмірі 600 мільйонів євро – скасування мораторію на експорт лісу-кругляка з України. Серед народних депутатів від Закарпаття офіційну позицію продовжити заборону на вивіз лісу-кругляка висловив тільки один народний депутат від Закарпаття – Василь Петьовка. У заяві нардепа йдеться, цитую, «В Україні і надалі повинен діяти мораторій на вивіз лісу-кругляка, заборону про експорт необробленої деревини відміняти не можна». Про це заявив народний депутат України Василь Петьовка. Політик заявив, що в Україні є всі можливості та засоби для виготовлення якісних виробів із деревини, які нічим не поступатимуться кращим європейським зразкам. У нас є достатньо знань та досвіду у сфері лісопереробної галузі, щоб українські товари із деревини були конкурентноздатними та продавалися на світових ринках. Ми повинні запрошувати європейців для створення робочих місць, виробляти власну продукцію, замість того, щоб експортувати необроблену сировину до Європи. За жодних умов не підтримуватиме зняття мораторію на експорт лісу-кругляку і депутатська група «Воля народу». Про це сьогодні із трибуни Верховної Ради заявив її лідер Ярослав Москаленко. Шановні колеги, наші міжнародні партнери знову шантажують нас, що, мов, зніміть мораторій на кругляк і ми проголосуємо за безвіз. Я вам хочу сказати, ті, хто нас закликає зняти мораторій на вивезення лісу з України, в своїх країнах не то, що забороняють експорт, забороняють вирубку. Італія 15 євро дотує на кожен куб імпортованого лісу. Туреччина 10 євро дотує. Австрія, Румунія забороняють вирубку лісів, а нам рекомендують відкрити експорт. Я їм хочу сказати, хай будують фабрики в нас на території, платять податки, створюють робочі місця, після цього експортують готову продукцію скільки завгодно. І це стосується не тільки деревини, а всієї сировинної бази України. Така позиція депутатської групи «Воля народу». Ми знаємо, що в цьому залі збирають голоси на зняття мораторію. Ми не при жодних умовах голосувати за це не будемо. Нагадаємо, в Україні наразі діє заборона на вивезення лісу-кругляка терміном на 10 років. Для всіх порід дерев, крім сосни, мораторій запроваджений із 1 листопада 2015 року. Для деревини породи сосна із 1 січня 2017-го. Одна із вимог Євросоюзу для отримання чергового траншу у 600 мільйонів євро – відміна мораторію на вивіз деревини. 6 грудня в Україні відзначають День Збройних сил. Цьогорічне свято із гіркотою втрати. На фронті є загиблі серед українських воїнів. У Міноборони повідомили, яких втрат зазнали наші військові впродовж чергової доби проведення антитерористичної операції на Донбасі. Внаслідок бойових дій один український військовий загинув, ще один був поранений, сказав речник Міністерства оборони Олександр Мотузяник. У російсько-українській війні загинув Михайло Покиченко з Мукачева. Про це повідомляють у 128-й гірсько-піхотній бригаді, у складі якої військовослужбовець боронив Україну під Опитним на Донеччині. Михайло Покиченко вистояв на Майдані, доброволцем пішов воювати у ДУК «Правий сектор», згодом приєднався до закарпатців у 128-му бригаду. Його життя обірвав ворожий кулемет. Куля окупанта потрапила у голову. Без чоловіка залишилася дружина, без батька – маленька донька. Вічна пам'ять герою. В Ужгороді з нагоди відзначення Дня української армії урочисто відкрили пам'ятник захисникам нашої держави. Розмістили новий монумент на території Закарпатського обласного військового комісаріату. Відкривали пам'ятник без запрошених гостей у колі особового складу військового комісаріату, а також учасників АТО. Докладніше про дійство дивіться далі у сюжеті. На плацу вишикуваний особовий склад Закарпатського обласного військового комісаріату, який в очікуванні відкриття пам'ятника захисникам України. І вже через декілька хвилин підняття національного прапору та державний гімн України урочисто відкрив дійство.
ми відкриваємо пам'ятник захиснику України. Цей пам'ятник символізує вірність військовій присязі, мужність і героїзм всіх захисників української землі. Відкриття пам'ятника захисникам України стало можливим за рахунок меценатських коштів у підтримці учасників АТО та самого обласного військового комісаріату. Ідея пам'ятника виникла давно, зараз вона перетворилась в реальність. Ми так разом дійшли до думки, що дуже було б добре, якщо б ми для увіковічення пам'яті цих хлопців встановили якийсь пам'ятний знак, якийсь пам'ятник. Сам пам'ятник – це наріжний камінь, на передній частині якого розміщена гранітна плита із зображенням солдата, який йде у поле пророслої пшениці. На задньому плані – журавлі та голуби. Солдат, який пішов на виконання бойових завдань і планує повернутися додому. У нього є наснага повернутися, далі працювати на батьківщину. Ну, а друге – це солдат, який ушов, нікого не повернеться. Тут як і пропавшим безвісті, як і тим, що загинули. Побачити пам'ятник можна на території Закарпатського обласного військового комісаріату, який, зі слів ідейних творців, ще не є завершеним. В майбутньому, коли війна на сході України закінчиться, тут планують викарбувати імена всіх військовослужбовців, які віддали своє життя, захищаючи незалежність України. В Мукачеві родини загиблих учасників АТО отримають житло. Зокрема, до коштів, що виділили на це із державного бюджету у розмірі майже 1,5 мільйона гривень, з бюджету Мукачева додали ще 1 700 000. Таке рішення ухвалили міські депутати на позачерговій сесії. Які ще рішення приймали, дивіться у сюжеті. Всього три питання винесли на порядок денний позачергової сесії Мукачівської міської ради. Першочергово голосували за внесення змін до програми співфінансування придбання житла для сімей загиблих військовослужбовців, учасників АТО, а також інвалідів першої та другої групи, які брали участь у бойових діях на сході. Державний бюджет цього разу ми додаємо 1 700 000 із міського бюджету. Крім того, ми вносимо зміни у частині, що одна із дружин загиблого відмовилася від квартири, вони вирішили залишити собі відомче житло, тому наступний по черзі поранений боєць, важко поранений, і змінюємо відповідно прізвище у програму. Це рішення міські обранці підтримали одноголосно, тож до коштів, які виділила держава для придбання житла родинам учасників АТО в розмірі майже 1,5 мільйона, з бюджету Мукачева додали ще трохи більше 1 700 000 гривень. За ці кошти в місті придбають житло для двох родин та пораненого в АТО військовослужбовця. Далі своїм рішенням депутати внесли зміни до бюджету. Спрямувати частину залишку, що утворився станом на 1.01.2016 року по спеціальному фонду бюджету розвитку, в сумі 1 591 000 гривень, спрямувавши його на розвиток інфраструктури міста. Останнє питання, яке розглянули на засіданні, про затвердження статуту Мукачівського міського комунального підприємства «Громадський транспорт Мукачева». У ЧОПі на місці казарми звели багатоквартирний житловий будинок. Ключі від новеньких осель отримали 23 військовики Держспецтрансслужби. 18 із них були у зоні АТО. З репортажем Тетяна Легеза. На місці старої казарми віднині стоятиме новобудова із омріяними квартирами для військовиків Держспецтрансслужби та дитячим майданчиком поблизу. На урочистому відкритті будинку присутні військовики разом зі своїми родинами. Серед них і сім'я Івана Шимона. До цього проживали в гуртожитку, а на власні квадрати чекали 8 років. Я дуже радий, що за нас щось трохи держава подумала з жильом. То, що на свій смак хотів зробити, то я вклав. Ми проживали в гуртожитку. Ми будемо з Федьком мати кімнату одну. Інший військовик Артем Бешек про те, що стане власником квартири, дізнався на початку літа. Каже, отримували квартири за принципом черги. У нього за плечима 11 років служби. В нашій частині здали дом нещодавно, у 2011 році. І тобі ж черга у нас рухається в нашому батальйоні. Так, не така велика черга, тобі ж квартири отримують навіть лейтенанти, які приходили у 2013-2014 роках. Так, я служу вже трохи більше, я отримав.
як у нас, як по стажу йде. Хто більше знаходиться на службі, той отримує. Зі слів Юрія Лавренюка, це третій житловий будинок на Закарпатті, що був збудований в цьому гарнізоні. Згідно плану тих дій, які в нас є, в Міністерстві, у Державній службі спеціального транспорту, на протязі 3 років ми маємо на меті забезпечити 100% військовослужбовців власним та службовим житлом. За наступні 3 роки у планах забезпечити житлом сімей військовиків Держспецтранслужби на всі 100%. Бо ж на черзі тільки з розширення їх стоїть сотня. Без осель – 75. Фінансування бюджетне, більшість фінансування спецфонду, але перевага 25% бюджетних, 75% – це спецфонд. У проєкті до кінця наступного року реконструкція ще однієї іншої казарми, яка знаходиться обабіч новобудови. На її реконструкцію пішло 2,6 мільйони гривень зі спеціального фонду. Роботи здійснювали впродовж 10 місяців поточного року. У результаті фактична вартість 1 квадратного метра тут склала майже 2 тисячі гривень. Податки та збори з початку року збагатили місцеві бюджети Закарпаття на 2 мільярди 417 мільйонів гривень. Це майже на 846 мільйонів гривень більше за відповідний період минулого року. Зокрема, у листопаді доходи місцевих бюджетів Закарпаття склали понад 258 мільйонів. Порівняно із минулорічним листопадом забезпечено приріст надходжень на 84 мільйони гривень. Левову частку надходжень складає податок на доходи фізичних осіб та акцизний збір із реалізації підакцизних товарів. На виконання закону систему ProZorro освоїли і в Хусті. Нагадаємо, це електронна система публічних закупівель, що прийшла на заміну паперовим держтендерам. Наразі відкриті торги відбуваються в онлайн-режимі, і доступ до них має кожен охочий. Тож про систему ProZorro у дії більш докладніше розкаже Вікторія Василинець. Раніше усі пропозиції на тендери подавалися в конвертах. Домовленості йшли в закритих кабінетах, і у чесного бізнесу було мало шансів виграти торги та здобути контракт. Електронна система ProZorro у дії все змінила. Після 1 серпня у нас проведено з 1 десяток вже проведено торгів. І через систему ProZorro я вам скажу, що нам для мене, як для міського голови, більше спокійніше і більше прозоріше ця робота проводиться. Як приходили до нас з матеріалами, скривали ми конверти, були різні перемовини і різні були недомовки з інших програвших сторін цей тендер, там чи по виготовленню проєкту, і це створювало доволі серйозні проблеми. Наразі ж зміни відчутні, адже усі учасники торгів наочно бачать процедуру і її результат. Що важливо, уже немає нарікань на замовника, який нібито особисто надає привілеї вподобаному постачальнику. Дана система дозволяє здійснювати допорогові закупівлі, які передбачають закупівлю товарів, робіт і послуг, які звище 50 тисяч гривень, і відповідно проведення відкритих публічних торгів, які стартують від 200 тисяч, це для товарів, робіт і послуг, і 1 500 000 гривень для виконання відповідного робіт. З 1 серпня 2016 року нова система запрацювала і у Хусті, у міській раді. Адже саме цього дня набрав чинності закон про публічні закупівлі для усіх замовників, у тому числі для органів місцевого самоврядування. Система ProZorro передбачає перелік майданчиків, які працюють незалежно один від одного. І вся інформація акумулюється на системі ProZorro. Міська рада безпосередньо працює із майданчиком Smart Tender. Наразі усі закупівлі за державні кошти відбуваються в онлайн-режимі, і доступ до них має кожен охочий. Відтак усе відкрито і ProZorro. У плані спрощення системи закупівлі, значить, всі пропозиції є відкриті. Учасники, які подають пропозиції, вони є відкриті. Замовник не знає, хто бере участь у процедурі. Система ProZorro під час аукціону, який відбувається, вона встановлюється автоматично. Система ProZorro автоматично вибирає найкращу пропозицію, тобто та, яка містить найменшу ціну пропозиції. На цьому завершується аукціон. Після завершення аукціону замовник перевіряє відповідність поданих пропозицій кваліфікаційним вимогам переможця торгів. При його відповідності замовник акцептує вигідну пропозицію і зрештою економить державні кошти. Тут можна перейти на аукціон.
Однак є нюанси, які ще необхідно доопрацювати у цій системі. Як показала практика, учасник, який виступає в торги останнім, має пріоритет. Є певні штрихи, які потрібно буде, я навіть думаю, в законодавчому полі удосконалювати. Тобто, якщо є три учасники, то вже останній третій знає, скільки перший і другий. На цьому деякі речі можна, скажімо, вигравати той чи інший, скажімо, тендер. Це вже, як показала практика, після 1 серпня поточного року. А взагалі це, скажімо, все правильно, все нормально, і ми суворо дотримуємося системи ProZorro при закупівлі. Саму ж ідею введення в дію публічних закупівель та відкритих торгів у цілому підтримують, адже введений зрозумілий та публічний процес вибору переможця, а також побудований простий доступ, просте користування та проста участь. Усе інше – справа техніки. До телеканалу М-Студіо звернулися жителі Ганьковиці Свалявського району. Нарікають на те, що дорога при в'їзді в село не очищена від снігу. Це спричинило певні незручності для водіїв. Тож, хто відповідає за очистку доріг та як вирішували це питання у сюжеті? Єдина дорога, що веде у село Ганьковицю неочищеною від снігу, була від п'ятниці минулого тижня. Розчистивши трасу, вони нагортають вал при в'їзді в село. І першому шоферу, першому власнику автомашини, який хоче в'їхати в село або виїхати з села, треба брати лопату і прокопувати той вал, який вони після себе залишають. От дивіться зараз, яка ситуація. Сніг випав в п'ятницю, сьогодні понеділок, ніхто і не думав розчищати дорогу. Дорога справа від мене Київ-Чоп державного значення, зліва від мене районного значення. Проїхати нерозчищеною дорогою в село неможливо, адже навіть під час невеликого снігопаду місцева дорога перетворюється на суцільну ковзанку. Приходиться от по такій скользкій дорозі, як стекло, їздити в село із села. Можна, рискують люди травмуватися. Зараз стоїть питання лише один раз проїхатися в село і підсипочним матеріалом підсипати. Машини в сільській раді такої нема. Село на Ошибі. Вліво 15 кілометрів, перший населений пункт, вправо 19 кілометрів. Що в такому випадку робити? Служба автомобільних доріг на всі мої попередні письмові звернення ніколи не реагувала. Під час сильних снігопадів у село взагалі не можна ні заїхати, ні виїхати. Ми зателефонували у Свалявський райавтодор, який би і мав займатися розчищенням і підсипанням дороги, що веде у Ганьковицю. Ви мене теж зрозумієте. У мене одна машина поломана з Кременчуга, міст Сирінцян. Це от сьогодні там ми прослідили, мав приїхати. Тільки одна машина зараз. Я зараз договорюся з Мукачівським ДЕТом, щоб вони там допомогли їм. Вже понад вечір після зйомок дорогу розчистили від снігу. Нерозчищеними залишились під'їзди біля зупинки, де пасажири очікують автобус. Зупинка на державній трасі. Як зупинятися автобусові посеред траси в такій ситуації, якщо він хоче, якщо там зупиняють люди, бо люди зупиняють, добираються в Сваляву, Сваляви, і як шоферу автобуса підбирати людей? Коли кармани, які спеціально заасфальтовані, підготовлені, бо зупинка стоїть так, повинен бути карман з'їзда, виїзда. Він є, але він не розчищений. Тож сподіваємось, що служби автомобільних доріг звернуть на це увагу, адже на небезпеку наражаються пасажири. Черговий водій на фурі протаранив обмежувач у Мукачеві. Аварія сталася на вулиці Підгорянська. Як можна побачити на фото, водій на вантажівці ДАФ не розрахував висоту обмежувача та влетів у нього краєм причепу. Через що обмежувач наче консервну бляшанку відкрив його дах. Такі аварії вже не рідкість для міста. Буквально минулого тижня водій МАНа протаранив обмежувач. В центрі Ужгорода під час встановлення газової установки вибухнуло авто. Постраждав чоловік. Стався вибух у гаражі на вулиці Ракоці. Попередньо відомо про одного постраждалого внаслідок вибуху під час встановлення газової установки для авто. Чоловіка із опіками з місця події забрала швидка. Разом із тим офіційну причину пожежі наразі спеціалісти не озвучують.
Міністерство охорони здоров'я залишило патронажну службу Червоного Хреста без держфінансування, а за останній квартал частину коштів урізали. Причиною такого рішення називають дубляж із Центром соцзахисту. Але керівництво Червоного Хреста Закарпаття відкидає такі аргументи. Як справляються із цим нововведенням пацієнти і працівники Червоного Хреста, розкажуть наші журналісти. 86-річна Раїса Вікторівна живе одна. Дочка та чоловік померли. Брат у іншій області, але так само хворий. Допомагали тільки медсестри Червоного Хреста. Ось уже протягом 12 років медсестра надавала не тільки медичну допомогу, а й таку необхідну по господарству. Про те, що вже за лічені дні доведеться якось самі справлятися з усім, старенькій навіть припустити важко. І уколи давала, їжу принесла. І все, що я попросила, вона все мені зробила. Я не знаю, як я буду справлятися. Зато я би хотіла, щоб її не забрали, щоб вона лишалася на своєму місці. Ця сама медсестра Світлана Бердар каже, таких бабусь у неї понад півсотні. Упродовж року кожному надавала допомогу. За весь час роботи, пригадує жінка, мала пацієнтів різного віку. Переважно старенькі за 70. Як вони далі будуть справлятися, медсестра не знає. Була у мене така сім'я, котра вже мала 95, дідик 97, я їх обслуговувала 10 років. Тепер от у мене є така теж хвора Крижанівська, теж вже її обслуговую 12 років. Плачуть і дуже категорично проти того, куди ми дінемося. Хто нас кинули нас на призволяще. Патронажна служба залишається без фінансування. Пані Світлана працюватиме у іншому проєкті Червоного Хреста. Керівник Червонохрестівці на Закарпатті Іван Насабу каже, що це тягне за собою закриття ряду закладів. Закриття структур медико-соціальних підрозділів Червоного Хреста, таких як притулок, їдальня, центри, кімнати. Якщо говорити мовою цифр, 7 медико-соціальних центрів, 22 кімнати соціальної допомоги Червоного Хреста. Зі слів Івани Сабо, з такою проблемою за понад 50 років зіштовхнулися уперше. На 113 посадах працювало 118 медсестер, а закриття одного із найбільших гуманітарних проєктів передбачає їх вивільнення. Чому міністерство прийняло таке рішення, не знають. Причину дублювання зі соціальною службою вважають недоречною – бо ж списки пацієнтів узгоджували. Надавали медичні і соціальні послуги одиноким, одинокопроживаючим, соціально одиноким громадянам. І також частина з них мала певні обов'язки і дежурства при структурних підрозділах товариства Червоного Хреста. То були категорії, яких вони забирали, були категорії, які забирали медсестри Червоного Хреста. Що говориться до медичних працівників Червоного Хреста. Загалом на обліку Червоного Хреста, таких як Раїса Вікторівна, які потребують медико-соціальної допомоги, не одна тисяча. Після закриття патронажної служби частина перейде на обслуговування до соціальної служби. Решта може залишитися взагалі без опіки патронажних медсестер Червоного Хреста. Цього тижня за ініціативи українських прикордонників на державних рубежах стартувала акція, приурочена боротьбі з корупцією. Долучилася і румунська сторона. На кордоні роздавали флаєри із ознайомчою інформацією, де вказували, куди звертатися в разі вимагання хабара. Про важливість подібних заходів у сюжеті далі. Сьогоднішнього дня в рамках ініціативи Державної прикордонної служби України започатковано проведення першого міжнародного антикорупційного тижня на кордонах. Акція приурочена Міжнародному дню боротьби з корупцією, який щорічно відзначається 9 грудня. Боротьба з корупцією чи не найактуальніша тема сьогодні. Закарпатські прикордонники вперше проводять подібну акцію. Відгукнулися на проведення заходу і румунські колеги. Відбулася зустріч на пункті пропуска Солотвіна представників антикорупційних структур Республіки Румунія, на яких було здійснено обговорення шляхів подолання ганебного явища корупції. Румунські гості наголосили на важливості проведення таких заходів і запевнили, що й надалі братимуть у них участь. Румунія, Україна, Республіка Молдова. Акція, яку почали спільно з Румунією, Молдовою та Україною, матиме практичне втілення для розроблення антикорупційних дій. Консульство Румунії в Солотвині з радістю відгукується на подібні акції і не проти розповсюджувати антикорупційну
інформацію при оформленні українцями віз та дозволів на малий прикордонний рух. В ході заходу всім пересічникам роздавали флаєри з ознайомчою інформацією на трьох мовах, де вказано номер телефону, за яким звертатися в разі вимагання хабара з боку прикордонників. Буонасера, домо, паспорт Дніостре, Кирпія, то корупція дата. Фініто корупція, фініто. А як відреагували самі пересічники на подібну акцію і чи зіштовхувалися з хабарництвом при перетині кордону? Ну, тут я дійсно ніколи не зіштовхувалася з корупцією, ніхто мені нічого не пропонував, нікому я нічого не пропонувала. І так, як проходить ця акція проти корупції, звісно, це дуже здорово, тому що люди будуть знати, що таке робити не можу. Ніколи не просили, ніколи, коли я був. Державна прикордонна служба планує зробити такі заходи традиційними, адже результати внутрівідомчих подібних акцій вже є. Нещодавно прикордонник відмовився від хабара в розмірі $1000 США, які йому пропонували за незаконний перетин кордону. Аграрії візьмуть участь у наступних парламентських виборах. На 10-му з'їзді аграрної партії, присвяченому 20-річчю партії, презентували нову символіку та представили оновлену команду. Детальніше про з'їзд, який проходив 4 грудня у Києві, у репортажі. Аграрії заполонили Україну. Під входом до Палацу мистецтв «Україна» в Києві черги. Тут проходить 10-й ювілейний з'їзд аграрної партії. Попри негоду та ожеледицю, делегати з'їжджаються з найвіддаленіших куточків України. Вони обіймаються, роблять селфі та обговорюють останні новини. Навколо партійних банерів – справжній ажіотаж. Повний 4-тисячний зал людей чекає виступу лідера партії. Зі сцени Віталій Скоцик оголошує про руйнівні наслідки сучасної економічної політики. Кожного дня населення нашої держави зменшується на 400-450 людей. Що це таке? Це півтора середньостатистичного українського села. З початку року населення нашої держави зменшилося на 130 тисяч людей, а більше 30 тисяч людей виїхало на роботу за кордон. Чому? Тому що немає робочих місць. Економічну політику Кабміну та парламенту делегати назвали згубною і оголосили, що партія братиме участь у наступних парламентських виборах. Кадровий потенціал готують уже зараз. У партії створено 19 професійних рад з різних галузей економіки та суспільного життя. В процесі формування ще 8. Всі вони працюють над стратегією розвитку держави. 20 років – це той вік, коли партія стає дорослою. 20 років – це коли молода людина стає дорослою. 20 років – це час, коли треба приймати серйозні рішення. 20 років – це той вік, коли аграрна партія має потужно повернутися до парламенту нашої країни. Під час з'їзду делегати затвердили оновлений склад керівних органів партії, президії, політради та заступників голови. Також презентували нову символіку. За останні роки партія пройшла глибоке реформування. З галузевої політичної сили вона стала загальнонаціональною. І новий стиль партії символізує майбутній шлях України. Схід сонця над зеленими ланами символізує наше багатство і потенціал. Україна мусить позбутися темряви минулого, а в новому світлому дні не буде місця війні, корупції і бідності. Квитки на потяги з Києва до Закарпаття на новорічний період вже розкуплені. Як свідчать дані офіційного онлайн-сервісу бронювання «Укрзалізниці», з 28 грудня до 30-го дістатися зі столиці на Закарпатті залізницею неможливо. 100% квитків станом на сьогодні розкуплено. А от на 31 грудня варіантів хоч відбавляй. Очевидно, бажаючих зустріти Новий рік у поїзді небагато. Схожа ситуація і після Нового року. На 2 січня із Києва до Ужгорода чи Мукачева 100% квитків куплено, і на 3 і 4 січня вільних місць залишилося зовсім небагато. Водночас для бажаючих зустріти свята за Карпатами ще не все втрачено. «Укрзалізниця» обіцяє із дня на день відкрити продаж квитків на 4 додаткові поїзди у сполученні Київ-Ужгород, які запустять спеціально на свята. На потреби онкохворих діток на Іршавщині в ході щорічної благодійної акції зібрали понад 175 тисяч гривень. Акція на підтримку онкохворих дітей району «Розтопи своє серце, допоможемо дітям разом» стартувала на Іршавщині 31 жовтня.
Цьогоріч уже вшосте освітні заклади, релігійні громади, установи та організації, небайдужі жителі району взяли участь у благодійному заході. Підсумки підбили 4 грудня у приміщенні Іршавського районного будинку культури під час концерту. Наразі на обліку у районного онколога перебувають близько 10 дітей віком від 3 до 16 років, які потребують уваги, підтримки і значних коштів для лікування недуги. Римо-католики світу відзначають День Святого Миколая. У Мукачівському центрі німецького товариства відзначили свято урочисто із піснями, танцями і виставами. Наші журналісти побували на цьому дійстві і вже готові поділитися із вами своїми враженнями. Вихованці центру підготували насичену святкову програму для своїх викладачів та батьків. Діти вірять у це свято, кажуть наставники. Багато у нас діточок танцюють, співають, курси німецького язика, релігія. І вони дуже золоті дітки, вони займаються і дуже мають до того дуже велике бажання. Спеціально для цієї святкової програми дітям пошили нові костюми, аби усе виглядало бездоганно, запевняє директор центру. Та для них це радість. Сьогодні у нас виступали всі групи танців, показували нові різдвяні, новорічні танці. Також хор спеціально підготовив нову програму. В цьому році у нас є нова різдвяна програма. Звичайно, пісні на честь Святого Миколая на трьох мовах – українській, німецькій і англійській мові. Німецькомовна група приготувала теж пісеньки для Миколая. В основному репертуар німецький. Тому ми дуже раді, що діти наші так добре вивчають мову вже з маличку. І ми співали дуже красиво, на мою думку, пісні на німецькій, на англійській і на українській мові. Мені здається, що це дуже весело і цікаво. Загалом на базі центру діють 4 хореографічні колективи, хоровий, вокальний ансамбль, а також німецькомовні групи проводять заняття із релігії. До слова, наразі церковний хор центру гастролює Австрією. Ми ще не їздили в час Адвенту, тому ми вирішили з новою різдвяною програмою відвідати наших друзів в Австрії, в Нижній Австрії, в самому Відні. Це буде надзвичайно гарна зустріч. Ми будемо мати 2 богослужіння, будемо мати різдвяний концерт. Нас будуть очікувати служби, концерт один і екскурсія по Відні. На святі діти зустрілися із Миколаєм, котрий приніс їм смачні подарунки. На цьому у нас все. Всіх вітаю із Днем Святого Миколая, а чоловіків – із Днем Збройних Сил України. Успіхів вам, наснаги і мирного неба над головою. Дякую за увагу. На все добре.